Привіт всім! Мене звуть Євгеній, і ви знову на каналі ТМ Женатан. Друзі, у кожної домогосподарки у погребі стоять великі поклади домашнього варення. І не завжди ми можемо його вчасно з'їсти, і це призводить до того, що запас поступово накопичується, і поступово варення псується. Цьому може сприяти наявність вологи в погребі. Тоді кришки, якось, наприклад, на цій банці, починають ржавіти. Це може спричинити доступ повітря до продукту і тим самим його псування. Що ж робити в такій ситуації? З нього можна зробити чудовий напій. Домашній самогон з домашнього варення. Для того, щоб зробити такий напій, нам потрібно взяти енну кількість банок варення. В даному випадку я використовую рецепт на 10 літрів, скажімо так, варення, я буду додавати 30 літрів води. І до цієї браги я ще додавлю, ну, з розрахунку, десь, може, 3-4 кілограми цукру. Враховуючи, що в 10 літрах варення, в кожній банці півлітровій, приблизно десь 200-250 грам цукру. Розрахунок у нас, як завжди, йде 1 кілограм цукру до 1 кілограма ягод. То в середньому в одній банці десь 200-250 грам цукру. 10 літрів варення – це приблизно 4-5 кілограм цукру. Ну, беремо такий розрахунок. До цієї кількості, десь до 4 кілограм цукру, ми додамо ще 3-4 кілограми, додамо 30 літрів води, і можна використовувати або сухі дріжджі, або турбодріжджі, якщо у вас вони є для міцних алкогольних напоїв. Я ж буду використовувати звичайні винні дріжджі, які використовую для бродіння своїх домашніх вин, і я буду їх використовувати. Як відбувається сам процес? Ми відкриваємо банку, засипаємо в підходящу ємність, додаємо цукор, додаємо воду, додаємо дріжджі, і в нас на протязі 7-12 днів відбувається процес бродіння при температурі 24-28 градусів. Першим кроком ми висипаємо наше варення в підходящу ємність, в яку ми потім додавимо воду, цукор і дріжджі. Після того, як я висипав у цю ємність весь об'єм варення, який я запланував для бродіння, я додаю очищену воду. Наступним кроком я додаю цукор, який я попередньо розвів у підігрітій воді, для того, щоб він краще розчинився. У якусь підходящу ємність нагріваємо воду, додаємо цукор, розбовтуємо його добре і додаємо в нашу ємність, де буде відбуватися процес бродіння. Друзі, коли ми готуємо фруктову брагу із натуральних фруктів, на поверхні цих фруктів у нас присутні дикі дріжджі, і тому до браги нічого додавати не потрібно. Враховуючи те, що варення в нас вже це пастеризований продукт, тобто там всі дріжджі, всі бактерії вбиті, нам потрібно активувати процес бродіння. Для того, щоб активувати цей процес, я буду додавати винні дріжджі, дріжджі фірми Лалвін. Я їх використаю для активації процесу бродіння браги з варення. Можна використовувати також сухі дріжджі, можна використовувати турбодріжджі для міцних напоїв, як я вже раніше казав. Даний пакетик розрахований на 100 літрів сусла. Враховуючи те, що в мене літрів 40, я буду брати трошки менше половини. Для того, щоб активувати дріжджі, їх необхідно додати в теплу підготовлену воду з температурою 35-37 градусів, не вище 40, щоб дріжджі не загинули. На протязі 10-15 хвилин вони бурно починають розмножуватися, тобто активуватися. Потім ми беремо невелику кількість сусла, браги нашої, і додаємо в підготовлену суміш дріжджів. Для чого ми це робимо? Для того, щоб зрівняти температуру. Температура приготування дріжджів 35-37, температура браги на даний момент 18 градусів. Для того, щоб дріжджі від різкого переохолодження не загинули, ми зрівнюємо температуру, тобто потихеньку додаючи брагу у дріжджі, через певний час, десь на протязі 3-5 хвилин, температура зрівнюється, і можна вносити дріжджі у нашу брагу. Я набрав невелику кількість теплої води,
Зараз перевіримо її температуру. 35,9. Значить, температура менше 40, можна сміливо використовувати наші дріжджі. Я додаю певну частину цього пакунка, десь близько половини, і дріжджі будуть активуватися. Ще трошки. Пройшло 10 хвилин. На поверхні рідини ви бачите активну піну. Це значить, що дріжджі працюють. І зараз для зрівняння температури я буду додавати невеличку кількість браги. Для того, щоб понизити температуру, в декілька прийомів додам брагу. Потихеньку перемішаю. І будемо додавати підготовлену суміш до основної ємності для бродіння. Додаючи в декілька прийомів невелику кількість браги в ємність із дріжджами, ми одночасно зрівнюємо температуру для того, щоб дріжджі не загинули від температурного шоку, і даємо їм підпитку, тобто даємо їм що їсти. Це сприяє активному розмноженню дріжджів, і тепер ми можемо додати розводку з нашими дріжджами до основної ємності для бродіння. Добавивши дріжджі, мені залишається тільки перемішати гарненько брагу з варення у ємності і закрити ємність підходящою кришкою, на яку встановлено ось такий гідрозатвор. За допомогою такого гідрозатвору дуже легко контролювати процес бродіння. Бачите, бульки вже пішли, значить процес бродіння активувався. Тепер залишається тільки чекати, поки брага перебродить, і можна буде приступити до процесу перегонки. Друзі, процеси бродіння браги з варення тривають уже 18-й день. Це пов'язано з тим, що у моїй винокурні доволі прохолодно. Я розраховував, що бродіння буде тривати 7-12 днів, але цей процес затягнувся. І на 18-й день із отакої пластикової бочки я вирішив перелити брагу у скляні бутелі, так як процес уже йде доволі тихо. Друзі, я перелив брагу ось в такі скляні бутлі. Тут вона добродить до кінця. Ви ще можете бачити, що йдуть бульки, тобто процес бродіння триває. І це незважаючи на те, що вона бродила в пластиковій ємності 18 днів. Тобто температура прямим чином впливає на тривалість бродіння. Також після закінчення бродіння я зніму її з осаду. Тобто весь жмих залишиться в бутилях, і в перегонку піде тільки чистий, освітлений продукт. Для чого мені потрібно освітлювати брагу із варення чи з будь-якого іншого продукту? Перегонний куб у мене зроблений із звичайного алюмінієвого бетону, в який вмонтовано два електричних тени. І під час перегонки, якщо у бразі наявні якісь залишкові кусочки фруктів, чи брага мутна, вона має схильність до пригорання на цих електричних тенах. І це прямим чином впливає на остаточний смак та аромат напою, який я отримую. Щоб це виключити, я залишаю брагу у скляних бутилях. На протязі 3-5 днів вона освітляється, я знімаю її з осаду і тільки потім запускаю в перегонку. Після перегонки отриманий продукт я буду заливати у дерев'яні бочки. Свої напої я витримую в невеличких діжечках об'ємом близько 6 літрів. Діжки зроблені з різних пород деревини,
Це і ясень, і дуб, і шовковиця. Всі ці бочки я буду заповнювати отриманим продуктом і витримувати на протязі певного періоду. Період витримки залежить від об'єму бочки, від того, скільки разів ми заливали продукт у дерев'яну бочку. Тобто свіжа, нова бочка потребує коротшого терміну витримки, напій, точніше сказати, який залитий в цю бочку. А бочка, яка вже працювала неодноразово, вона потребує довшого терміну перебування напою. Для дистиляції своїх фруктових та виноградних брак я використовую ось такий перегонний куб, який складається із звичайного бетону, в який вмонтовано, вон ви бачите, два електричних тени. Також тут мається термометр, за допомогою якого легко контролювати процес перегонки. Також є запобіжний клапан і ось такий невеличкий теплообмінник, через який відбувається процес дистиляції. Також в даному апараті я використовую ось такий сухопарник, який має зливний кран внизу, тобто в процесі перегонки можна злити сивушні масла, які утворюються в ньому. Даний перегонний куб дуже легко монтується. Після того, як ми залили в нього брагу, накриваємо кришкою, встановлюємо сухопарник. І закриваємо кришку. Легенько підтягнемо гайки. Включаємо обидва тени. І розпочинаємо перегон. Я злив брагу із скляних бутлів, зняв її з осаду і в результаті отримав чистий і світлий продукт в об'ємі десь близько 60 літрів. Якраз на дві перегонки. Враховуючи, що бетон ємністю десь 38 літрів по заводу, то заливаю літрів 30 і запускаю в перегон. Я вже раз перегнав, зараз жену другий раз. Друзі, тоненькою цівочкою біжить смачнючий домашній продукт. В результаті я отримав близько 6 літрів смачного напою із міцністю приблизно 51 градус. Друзі, я користуюся ось такими ареометрами, які мають поділки від 20 до 80 градусів. І якщо подивитися по нижньому краю меніска, то ми можемо бачити, що спиртуозність даного напою близько 51 градуса. Коли я закінчу другий перегон, сподіваюся, вийде теж така десь кількість, може трошки менше. І після цього я залью отриманий самогон в дерев'яні бочки. Цього разу хочу залити в бочку з вишні. І, можливо, залишиться ще щось на бочку із шовковиці. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!